Терпець уривається. Опозиційні фракції вкотре запрошують до парламенту генерального прокурора Віктора Пшонку. Хочуть звіту про розслідування резонансних подій 18 травня. Але генпрокурор не прийшов. Традиційну годину запитань до уряду проігнорували сьогодні також прем'єр-міністр Микола Азаров та міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Тему продовжить Катерина Філіпенко. На них чекали, а вони не прийшли. Стільці міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та прем'єра Миколи Азарова так і залишилися порожніми під час години запитань до уряду у Верховній Раді. А запитань багато, адже й досі навчихають пристрасті навколо акції «Вставай, Україна», побуття журналістів та акції протесту медійників під час засідання уряду. Провладні обранці переконують у чиновників більш важливіші справи. Опозиція, урядовці прогуляли засідання через те, що боягузи. Я скажу відверто, я не знаю причин відсутності, тільки з поважних причин. І не думаю, що це спроба десь уникнути публічності. Але в будь-якій сучасній країні після тих подій міністр внутрішніх справ сам би подав би відставку. Якщо це не відбувається, нам залишається тільки наступний орган, це генеральний прокурор повинен дати відповідь. Але також дивно, що президент ніяким чином не реагує на події, які відбулись. Як з'ясувалося пізніше, прем'єр-міністр закладав капсулу комплексу «Київ-Арена». Де був міністр внутрішніх справ – невідомо. Головним спікером з уряду став міністр освіти та науки Дмитро Табачник. У день останнього дзвоника у школах він відзвітував. До зовнішнього тестування готові. Сьогодні для них цей дзвоник в їх житті прозвучить востаннє. Я хотів би привітати всіх, чиї діти, онуки, близькі люди сьогодні завершують шкільне навчання. Опозиція приєдналась до привітання та висловила сподівання, що останній дзвоник пролунає не лише для школярів. Наші діти – наш найдорожчий і найцінніший капітал. І дозволю, пане голово, собі висловити щиру впевненість в те, що скоро ми будемо свято останнього дзвоника святкувати для цього Кабінету міністрів України і для цього президента. Головною темою суперечок між опозицією і партією регіонів у кулуарах став ймовірний виступ генерального прокурора Віктора Пшонки щодо резонансних подій 18 травня. Я вчора на з'їзді на прес-пункті заявив, що наша фракція за нього голосувати не буде. По всій відомості, представники опозиції услышали це і сказали, давайте сьогодні знімемо, не будемо розглядати цей питання. І, як я предполагаю, сьогодні їм заблокувати після нерозглядання цього питання Верховну Раду ніяк не з руки, тому вони просять перенести це на вторник. Арсеній Яценюк каже, що навмисно сьогодні не виносив на розгляд питання щодо виступу генерального прокурора. Адже опозиції не вистачить голосів. І тоді генеральному прокурору вдасться надовго уникнути незручних запитань. Ми будемо і звертатись, і вимагати від партії регіонів виконати конституційний обов'язок і проголосувати за постанову, щоб генеральний прокурор України вперше за 5 років з'явився у Верховній Раді України і відповідно до статті 2 закону України про прокуратуру, по-перше, дав звіт про діяльність Генеральної прокуратури України і, по-друге, прозвітував про розслідування кримінальних справ щодо 18 травня. Питання щодо звіту пана Пшонки залишилося відкритим. Опозиція налаштована рішуче і каже, що наступного пленарного тижня зробить усе, аби і генеральний прокурор, і міністр внутрішніх справ, і прем'єр-міністр відзвітувалися перед українцями. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТВА.